Переходимо до наступного питання. Внесення змін до рішення обласної ради від 2 лютого 2017 року номер 10/34 про обласний бюджет на 2017 рік. Прошу записатися. Розданий всім був проєкт обласної адміністрації. Пройшов комісію, були внесені зміни. Якщо є запитання і бажаючі виступити, прошу записатися. До того проєкту рішення, який був внесений адміністрацією, відповідно, підтримані були зміни в цей проєкт рішення комісією бюджетною обласної ради. Я хотів би до цих змін, які прийняті бюджетною комісією, ще додати одне таке побажання, що пункт 1.3 в редакції, викладеній обласною державною адміністрацією, повністю вилучити з даного проєкту рішення. І залишити рішення тоді в редакції бюджетної комісії. Шановні колеги, пункт 1.3. Пункт 14. Рішення викласти у наступній редакції. Відповідно до статті 23 Бюджетного кодексу України надати право обласній державній адміністрації проводити розподіл та перерозподіл обсягів асигнувань відповідних субвенцій з державного, крім додаткових обсягів освітньої та медичної субвенції та місцевих бюджетів з урахуванням фактично нарахованих обсягів витрат змін показників міжбюджетних відносин державного та інших місцевих бюджетів з обласного бюджету та вимог інших нормативно-правових актів. Друге, перерозподіляти обсяги асигнувань інших субвенцій на фінансування окремих видатків соціального захисту населення міжбюджетними територіями в межах їх загального обсягу з урахуванням фактично нарахованих відповідних витрат. Третє. Розподіляти між бюджетами територій обсяги асигнувань інших субвенцій для надання матеріальної допомоги у розмірі по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції на сході України в межах загального обсягу. І четверте. За погодженням з постійною комісією обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики проводити розподіл додаткових дотацій з державного бюджету, додаткових обсягів освітньої та медичної субвенції з державного бюджету та за обґрунтованим зверненням головного розпорядника коштів обласного бюджету перерозподіл видатків за бюджетними призначеннями у розрізі функціональної і економічної класифікації видатків загального та спеціального фонду програм, що фінансуються з обласного бюджету і об'єктів будівництва, яким проводиться за рахунок бюджету розвитку, без змін загального обсягу бюджету призначень головного розпорядника коштів обласного бюджету. Цей пункт просто дозволяє без комісії обласної ради проводити перерозподіл бюджетних коштів. Я вважаю, що депутати бюджетної комісії і депутати в цілому повинні знати, які трансфери проходять і які кошти приходять, і яким чином розподіляються. Тому я прошу вилучити цей пункт і залишити в силі, що бюджетна комісія приймає ці рішення рекомендаційного характеру. Дякую за увагу. Це стосується не всіх, а тільки тих трансферів, це мається на увазі, які приходять субвенції з державного бюджету соціального характеру. Мається на увазі субсидії і так далі, де ми нарахування робимо відповідно до нарахованих сум. І ще один нормативний документ передбачає, що на протязі 3 днів ці субвенції повинні піти на місцевий бюджет. Якщо в минулому році таких розпоряджень було 64. І ще одне, що ми просили, це субвенції з місцевих бюджетів. Тобто, якщо якийсь місцевий бюджет передбачив субвенцію обласного бюджету, вона має цільове направлення. Тобто, якщо на школу, значить на школу, ні депутати обласної ради не можуть змінити ні направлення, ні суму цих коштів. Тому для оперативного реагування ми пропонували це лишити за адміністрацією. Якщо буде оперативно збиратися бюджетна комісія, питання яких немає. Можете вилучити. Не проти депутати, щоб бюджетна комісія приймала участь в трансферній політиці? Прошу, Кравчук Сеслав Євгенович. У мене є пропозиція пункт 14 записати. Відповідно до статті 23 Бюджетного кодексу України надати право обласній державній адміністрації за погодження з бюджетною комісією. І всі ті пункти лишити. Тобто практично те, що просить адміністрація, але інформацію ми будемо мати. Тут абсолютно ніяких проблем. В даний час воно так і є, згідно рішення, яке було прийнято при затвердженні бюджету. Якщо таке рішення є, бюджетна комісія до цього збиралася досить оперативно і вирішувала питання і субсидій. Я думаю, що громаді області просто буде цікаво знати, яким чином проходять ці трансфери, на які об'єкти. Тому бюджетній комісії не важко. І сьогодні члени бюджетної комісії підтвердили. Те, що каже Святослав Євгенович, воно якраз прописано в попередньому рішенні. Я цілком його підтримую, щоб залишити без змін. Дякую.
Ігор Миколаївич, якщо це не суперечить законодавству, комісія бюджетна буде збиратися вчасно і вона не буде заважати. Основне, що оперативно... Вона буде вчасно збиратися і не буде заважати оперативності вашої роботи. У нас сьогодні діє ця норма, тому моя пропозиція залишити зміни, які залишити пункт 1.3 в редакції, які прийняті в бюджеті 2017 року. Не треба ніяких вносити змін, просто цей пункт записати, залишити в редакції обласного бюджету 2017 року. Там написано «за погодженням з комісією обласної ради». Тобто, якщо це те саме, хто за пропозицією Рубльова зняти пункт? Як він, ще раз озвучити номер? 1.3? 1.4. 1.3 з проєкту, затвердженого бюджетною комісією. Хто за, прошу визначатися. За 50, рішення прийнято. Шановні колеги, мене таке відчуття, що інколи ми приймаємо ряд рішень на комісії з охорони здоров'я, вони не враховуються абсолютно. Так, в мене попередня думка про те, що цей бюджет є в певній мірі вузькопартійний. З профільною ведучою лінією одної з партій. Ну це не може бути, щоб деякі райони в цьому бюджеті абсолютно були не враховані. Це стосується в тому числі Радівського району, де заявляють для всіх журналістів три депутати від «Солідарності» і там ні одна пропозиція, ну ніяка позиція не пішла. Да, розумію, що основна базова позиція, Ігор Миколаївич, у нас йшла по співфінансуванню комп'ютерного томографа. Так, Ратнівський район, будучи не настільки багатий, але 1,5 мільйона попереднього співфінансування виділив, домовлено, що по громадах піде ще по мільйону, по мільйону, по мільйону. І разом рівень діагностики в віддаленому районі, крайня точка від Ратного, в якому складає 75 кілометрів від самого Ратного, рівень діагностики піднявся. Да. Ми, дякуючи партійній позиції, ми це питання зупиняємо. Я прошу, Ігор Миколаївич, і прошу депутатів від УКРОПу, особисто Вячеслава Володимировича, дайте хоча б тих 200 тисяч, за які ми ще попередні, на попередній бюджетній комісії, одній з попередніх бюджетних комісій, говорили стосовно перекидки тої суми, яка давалася на ремонт приміщення головного корпусу, і її неможливо було по юридичних питаннях вирішити, хоча б дайте на заміну каркасу одного з котлів твердопаливних. Я вас прошу, підтримайте, будь ласка, цю пропозицію. Шановний Ігор Миколаївич, шановні колеги депутати, проаналізувавши всі пропозиції, внесені зміни до рішення обласної ради від 2.02.2017 рік про обласний бюджет на 2017 рік, які пропонує сьогодні обласна адміністрація і бюджетна комісія, я сьогодні вважаю і зробила такий висновок, що Маневицький район в частині виділення коштів з обласного бюджету обділений. Я розумію прекрасно, що сьогодні бюджетних запитів в рази більше, ніж є реально коштів, але просила би в майбутньому підходити по справедливості і десь враховувати потреби, бюджетні потреби кожного району. Тому що, проаналізувавши, ми бачимо, що на одні райони, я не кажу, що їм не потрібно, виділяються мільйони гривень, а на якісь, зокрема, конкретно на Маневицький, зовсім невеличка сума грошей. Все-таки повинна бути якась справедливість при розподілі цих коштів. Сьогодні ділимо вільні лишки обласного бюджету за 2016 рік, і повірте, цих грошей ми чекали так само, як і всі волиняни. І кожен район заслуговує отримати якусь частку з обласного бюджету, тому що маневичани так само сплачують податки в обласний бюджет, і немалі, до речі. Я би просила в майбутньому враховувати пропозиції кожного району. Ну, я тільки можу сказати, що пропозиції, скажімо, адміністрації по дорожньому фонду було однаково від всіх районів. Ну, можливо, пізніше були розглянуті. Ці пропозиції. Аналогічно, коли запрацює, мені здається, наш обласний фонд регіонального розвитку, тоді, напевно, теж вже буде рівномірно по районах відповідно до заявок депутатів. Прошу, курс, так, Валерій Люслянович. Я хочу повторити своє питання по поводу всіх неврологічних лікарні. Потому что те кошти, які і на комісії, і везде виділялись, вони були узгоджені всі. И на сегодняшний день этих 500 тысяч, которые обещалось при финансировании міської ради 50% и областной ради, их немає. Поясніть, будь ласка, чому так? Дійсно, на комісії розглядалося це питання, десь було погоджено, що частина коштів буде виділена із обласного бюджету. Частина коштів, вона і виділялася в тому вигляді, що при затвердженні бюджету з початку року ми ще фінансуємо, якщо не помиляюся, і в даний час із обласного бюджету.
Далі має місто прийняти на свій бюджет фінансування, після того дати розрахунок нам, і ми включимо цю суму. В даний час ніякого розрахунку із міського бюджету і з профільного управління не надходило про включення якої суми. Я думаю, що при слідуючому внесенні змін і при подачі розрахунків ми виконуємо рішення комісії і включимо ту суму. Я бачу в проєкті рішення стосовно облаштування внутрішніх санвузлів по загальноосвітніх школах. В проєкті рішення стоїть Любешівський район, загальна сума 1 140 000. На бюджетній комісії звучали пропозиції від окремих депутатів стосовно виділення 100 000 по кожному об'єкту. Скажіть, оце рішення, що зараз ми маємо, це 1 140 000, ми будемо голосувати? Ну, те, що подала обласна адміністрація, 1 140 000. Я думаю, що після того буде озвучено пропозиції бюджетної комісії і будуть розглянути і пропозиції бюджетної комісії. Адміністрації лишається те, що було подано на бюджетну комісію. Нашим депутатами було зроблено звернення по поводу ремонту дороги Ковель-Жовка на ділянці від Володимир-Волинська і Нововолинськ. Потім був круглий стіл, на якому ми також піднімали дане питання по необхідності ремонту даного відрізку дороги, тому що вона знаходиться в край аварійному стані. На сьогоднішній день не бачимо, що воно, ну, скажімо так, на круглому столі було дано, що буде відремонтована ця дорога, а зараз ми знову не бачимо в бюджеті, що плануються ці роботи. Ну, згідно рішення комісії, в даний час немає розподілу об'єктів по дорогах. Пропозиції було облдержадміністрації 20 мільйонів, поки що виділити на умовах співфінансування. Після того, як буде проголосовано або один, або інший варіант, якщо буде адміністрація, там є перелік доріг у вас, які пропонуються. Якщо буде відмінено, тоді буде погоджений новий перелік доріг і по-новому буде включений. Не знаю, чи ваш буде включений, чи не буде включений. Це вже питання буде розглянути на профільній комісії обласної ради. Значить, виділяється 100 тисяч гривень на обстеження на психлікарню номер 1. 100 плівок рентгенівських коштує 2200 гривень. Скільки ж це треба грошей заложити і скільки це треба пацієнтів, щоб ці 100 тисяч використати? Я за, але майте на увазі, я беру ці 100 тисяч під свій особистий контроль. Далі в нас виникли певні питання, коли в останній момент було введено співфінансування Кабінету міністрів і нашої ради, і ми віддали тих 4 мільйона на географічне обстеження. Вчора в пожарному порядку проводились маркетингові дослідження. Значить, я вам хочу сказати, це є це дуга, яка дає об'ємний простір для суглобів і для переломів з наявністю постановки ангіографічної приставки, яка дає можливість проводити коронарографії і стентування безпосередньо в палаті хворого. Але коли ми провели маркетингові дослідження, ви визначили, що за ці 8 мільйонів можна купити 4 це дуги. А оскільки в нас були прецеденти по Любашову, і я думаю, пан Столяр розкаже, як там було, я пропоную все-таки зробити те, що зробив колись відомий патріот, губернатор Дніпропетровської області, під цю закупку зробити тендерну комісію. Я визначу і затверджу на раді наслідуючий її склад, для того, щоб ми провели чесно і чисто цю закупку. Я попереджую, можна купити 4 апарати і зняти всі нагальні потреби Волинської області, в СЕДУГЄ і в травматології. Я хочу відповісти пану Бегалю. Да, дійсно, нам треба комп'ютерний томограф в дитячу лікарню. Ми планували 1,5 мільйона на Ратно і 1,5 мільйона на Любомель. Але я думаю, що з того перевиконання бюджету, який зараз є, ми одним траншем виділимо ці гроші і задовольнимо ваші потреби. В цілому нам треба на область в цьому році знайти десь порядка 21 мільйона гривень. Це артроскоп 3 мільйона, лапароскопічна стійка в обласну лікарню. Я вам скажу відверто, коли я аналізував реформи, в нас може при тих реформах, які Гройсман робить, обласна лікарня стати банкротом. І повторяється той варіант, який був в Вінниці, коли гроші будуть йти за направленням участкового лікаря. І обласна лікарня може згоріти, і далі ми за ці недолугі реформи, які проводить Гройсман, будемо з вами відповідати. Таким чином я прошу підтримати, але все-таки висказатись депутатам, тому що це питання вже в кулуарах ми обговорювали,
про створення своєї тендерної комісії і з тим, щоб ми в Раді проводили закупки, а далі передавали на баланс наших комунальних підприємств. Регіональною програмою розвитку культури і мистецтв на 2016-2020 роки було виділено 520 тисяч гривень на фінансування музею в селі Рокині. Сьогодні повністю зняли фінансування. Скажіть, будь ласка, чому і як? Музей закриваємо чи що? Ми не зняли фінансування. При затвердженні бюджету було виділено певна сума коштів. Після того депутати сказали, що цієї ви пам'ятаєте, прийняли відповідну суму. В окремому випадку обласна адміністрація давала повну суму коштів, яка була передбачена по програмі. Бюджетна комісія за зверненнями депутатів відхилила це. І тому прийнято те рішення, яке було прийнято на попередній сесії. Я тільки коротку ремарку в підтримку пропозиції Олександра Зінчука повністю її підтримуємо. Єдине, що хотів би, маю на увазі щодо створення такої тендерного комітету чи комісії з числа депутатів обласної ради. Тільки в мене пропозиція наступна буде, щоб на таких комісіях обов'язково були присутні засоби масової інформації і щоб ми доводили до людей ті рішення, які ми приймаємо, які гроші фінансування, куди, на що ці гроші підуть. Тому я і мої колеги, думаю, ми підтримуємо таку позицію і будемо брати активну участь в роботі такої комісії. Дякую. Ігор Миколаївич, в мене до вас одне запитання. Можна почути виконання плану митницею і скільки грошей отримує Волинська область? От вже пройшло 3 місяці майже. Скільки ми отримали грошей на дороги? Цієї інформації, то питання в тому, що немає ще індикативних показників і ми не маємо виконання, не можемо визначити. В січні, в лютому в митниці не затверджені? Не доведені ще. Це по кожній області чи? Так. На погодження бюджетному комітету. Да, Володимир Петрович, будь ласка, скажіть і по ДФРР, так само, де ми знаходимося. На сьогодні узгоджені всі процедурні питання по відповідному комітету Верховної Ради. Кабінет міністрів методику розрахунку індикативних показників подав в Верховну Раду. Як тільки будуть прийняті ці показники, ДФС доведе до нас різницю між індикативними показниками і фактичними надходженнями. На жаль, на сьогодні ми таких показників не маємо і не можемо зробити порівняння, скільки зекономлено коштів або, скажімо, яке йде перевиконання на дороги. Я не хотів би, щоб десь ми дали неправдиву інформацію і потім вийшло, як в минулому році, коли ми змушені були заднім числом змінювати ці дані. А в абсолютних цифрах місяць до місяця? В абсолютних цифрах перевиконання йде приблизно десь 90-100 мільйонів за 3 місяці. А по ДФРР, будь ласка, скажіть нам. По ДФРР ми маємо 113 мільйонів державних коштів і 10% своїх, це буде 123 мільйони. Кабінет міністрів через Мінрегіонбуд вніс останні зміни і пропозиції по методиці розрахунку пропозицій по ДФРР. Там введено квоти на енергоефективність в частині освіти і охорони здоров'я. Тому ми зараз внесли відповідні зміни. Комісія перша по ДФРР відбулась. Загальний перелік десь приблизно на 260-300 мільйонів буде згідно процедури винесений на електронне ознайомлення. І після цього члени комісії приймають участь в визначенні кількості проєктів на ту суму, яка передбачена постановою Кабінету міністрів. Там є процедура і, в принципі, все це робиться в електронному виді, в онлайн-режимі. Шановні запрошені, присутні в залі, вчора комісія розглядала питання розподілу вільних залишків з 16-го року. У вас, мабуть, є проекти рішень, так, всіх на руках. Я б таки озвучив головні моменти, де комісія пропонувала за рахунок зменшення резервного фонду обласного бюджету врахувати субвенцію Маневицькому району 100 тисяч на облаштування зовнішнього освітлення в селі Череваха. І Віталій Володимирович Кварцяний переконливо довів, і комісія погодила, що виділити 450 тисяч на дитячий футбол.
надзвичайно важливо. Комісія теж погодилася за рахунок зменшення резервного фонду. І питання по Шацьку. Ви, мабуть, читали вже в інтернеті, що комісія погодилась виділити 1 700 000 для придбання сміттєвоза і бульдозера. Переконливо голова районної ради теж розказав, що наплив туристів надзвичайно великий, Шацьк потопає в смітті, і ми за рахунок освітянської субвенції дали 1 700 000 на облаштування санвузлів, а ці кошти, які пропонувались 1 700 000 на санвузли, ми перекинули на Шацьку районну раду. От такі зміни. Вільні залишки 71 412 000 ми розподілили. Пропозиції у вас є. Я прошу підтримати таке рішення і затвердити розподіл залишків 2016 року. Знову ж таки, повертаємося до питання облаштування зовнішніх санвузлів. Я так зрозумів, що комісія пропонує на 17 об'єктів передбачити 1 700 000, тобто 100 000 на кожен санвузол. Я правильно розумію? Правильно. Ну, в такому випадку я не розумію позиції. Я в Любешівському районі є 5 об'єктів, по 3 з них є повністю вся виготовлена документація, і там 1 290 000 просимо співфінансування тисяч, другий 210 000. Що ми будемо за 100 000 гривень робити? Тому вношу пропозицію, прошу депутатів підтримати. Якщо таким чином є така пропозиція, то прописати в проєкті рішення і надати можливість районному бюджету, району, визначитись, надати субвенцію в розмірі 500 000 на кожен об'єкт і надати можливість розставити пріоритети і один-два об'єкти цих почати і завершити. Це ваше право, депутати, вносити зміни, а комісія керувалась тим, що коли переглянули список, де були пропозиції по заміні санвузлів або їх облаштуванню, виходило, що були школи, де на 50 учнів по 300, по 400 тисяч, а де були школи по 150 учнів, було 50-70 тисяч. От така невідповідність. І ми прийняли рішення, що приблизно по 100 тисяч. Було поданий проєкт змін до бюджету державною адміністрацією, який було вчора на бюджетній комісії, повністю перекроєний і переформатований. Ну, я би, можливо, сказав би так, враховуючи вузькопартійні інтереси або інтереси того чи іншого депутата на тому чи іншому окрузі, бо це було і озвучено, власне, на вході бюджетної комісії. Я не голосував за цей проєкт, але як ви дивитеся, як не голова бюджетної комісії, а як аграрник, що було із головного розпорядника коштів, де вносилося державною адміністрацією на АПК 1 300 000, і ми вчора, вірніше, ви вчора вилучили цю цифру, а саме якраз цей 1 300 000 був призначений для дрібних господарств, для фермерських господарств, для того, щоб компенсувати їм відсотки за користування кредитами, для того, щоб, можливо, підтримати ті програми, які існують в районах сільськогосподарських на умовах співфінансування. І тим самим ми вчора цю тему, як кажуть, успішно завалили. Дякую. Валерій Григорович, перинатальний центр. Ми розподіляємо 71 400 000. 40 000 виділяється на перинатальний центр. Його треба закінчити. Треба закінчити. І все те, що ми не дофінансували при перерозподілі залишків, будемо допрацьовувати і перерозподіляти при перевиконанні поквартально. Це стосується не тільки аграрників 1 300 000, а ми вели вчора мову і за ветеринарну медицину, яку треба фінансувати. Є багато моментів, де
З часом я думаю, що ми виправимо цю ситуацію. Володимир Ігорович, я вам хочу сказати, що грошей катастрофічно ні в чому не вистачає. І якщо з ДФРР надійдуть гроші, так як було обіцяно і головою адміністрації, і депутати зверталися на перинатальний центр, ми перерозподілимо цих 40 мільйонів. Але ми повинні здати цей об'єкт, тому що в ньому народжують всі жительниці Волинської області. І ми повинні дбати за збільшення українців в Україні, а це якісна медична послуга, якої, на жаль, сьогодні в нас немає. Ніхто вузькопартійні інтереси в перинатальному центрі не передбачає. Якщо ви думаєте, що там будуть народжувати тільки жінки, які мають відношення до укропу, чи свободи, чи бюта, ви дуже помиляєтесь. В лікарні сьогодні з партійними квітками не приймають. Ви, коли кажете вузькопартийні інтереси, ви кажіть буквально, хто, де, що тоді. По результатах 2015 року, 2016 року, і окремі фракції отримували нулі фінансування під депутатів, то я говорю про це, а не про перинатальний центр, розумієте? На наступне засідання, на 4 квітня, коли будуть перерозподілятися, я дуже сподіваюся, перевиконання по першому кварталу, треба починати працювати всім депутатам разом з адміністрацією, щоб не було два проекти рішення, всім разом, і виходити на один загальний проект. Грошей багато немає, їх катастрофічно не вистачає. І якщо нам не будуть вставляти далі палиці в колеса з розвитком видобутку бурштину, торфу і міді, ми будемо з вами ділити профіцит, а не дефіцит бюджету. Тут ми повинні бути всі разом. Не повинно бути позиції, коли вузькопартійні інтереси хочуть, щоб видобувався бурштин і мільярди йшли в бюджет, а інші партійні інтереси проти цього, тому що держава має це робити, яка, на жаль, сьогодні не займається цим питанням, як належно. Я хотів би вернутися до тої репліки, яку сказав Кух Олег Іванович. Ми приймаємо рішення про виділення коштів на санузли для районних бюджетів, тому що вони роблять співфінансування. Мені є пропозиція оцю фразу «по 100 тисяч на кожен об'єкт забрати». Нехай районний бюджет самостійно визначиться, в них є своє співфінансування 50%, вони дають, скажімо там, умовно кажучи, півмільйона, і ми їм виділяємо на півмільйона. Вони визначаються, тому що дійсно сьогодні є 80 тисяч на санвузол, 70 тисяч, є 130, 140, 150 тисяч. Ні-ні-ні, це в загальному на всі 4 санвузли 400 тисяч. Це сказав Олег Іванович, у них є 3 санвузли. І в нас вийшла з вами ситуація, що ми 100 тисяч виділяємо, і не можемо їх освоїти до кінця, тому що не вистачає там 25 чи 40 тисяч. Якщо районний бюджет приймає участь в співфінансуванні, і це є субвенція в районний бюджет, то вони є розпорядниками коштів. Чого ми їх обмежуємо? Що ми кажемо на один вузол? Вони ж самі будуть приймати рішення. Я пропоную все-таки дати можливість зробити цільову субвенцію в районний бюджет, цільову, щоб вони її не використали на інші речі, але прийняти рішення по розподілу спільно співфінансування субвенцій самостійно районному бюджету. Дякую. Юрій Петрович, можна погодитися. Щодо санвузлів, позиція правильна, що їх треба було робити. Багатьом районним державним адміністраціям треба було їх робити ще минулого року. Але по цій ситуації я вам скажу одне. Наприклад, по минулому році Ковальський район, село Мощена, освоєно 222 тисячі на санвузол. Сьогодні ви хочете ще 596. На співфінансування це вже скільки буде? 1 200 000 і цих 200 – 1 400 000. Це що за санвузли? Я не знаю, які санвузли ви будуєте. Далі, 650 тисяч, Любешівський район, 640 тисяч, село Цир. Співфінансування ви теж даєте 50%, 640 тисяч? 1 280 000? Я показував школу Соснівка, це минулого року, коли там санвузол добудовували ще з класами на 5 вікон. То ви визначтесь, що ми будуємо. Ми добудовуємо школи чи ми будуємо санвузли? І що першочергово? Тому що санвузли не закінчені за те, що... Де 600 тисяч на санвузол пропонується? Яка? От, Любешівський район, село Цир, школа 1-2 ступеня. 320 тисяч. Так, у вас розподілі 600 тисяч, те, що подала адміністрація. Ну от, в мене стоїть. Ви 600 тисяч в розподілі подали з обласного бюджету. А... Ну, от мене це на обмужкому. Ну а скільки в школі? Ні, 320 тисяч. Не може бути на сьогоднішній день. Так слухайте, ну хорошо. Володимир Петрович, давайте інше. Ми виділили загальну суму.
Є директора шкіл, є в нас комісія, давайте визначимо яка. Хай вони приходять з фотографіями, з проєктами, з метражом. Скільки це буде, прийдуть через комісію і після цього підуть гроші. Державний бюджет дає нам субвенцію, любу освітянську, медичну дає в обласний бюджет. Державний бюджет не ділить нам уже внутрі гроші. Він нам субвенцію зробив 20 мільйонів і каже, шановні депутати обласної ради, розділіть ці кошти самі. Ми робимо з вами субвенцію в районний бюджет і кажемо, ні, ми покеруємо в районному бюджеті, як треба ділити. Нехай рада розподіляє ці кошти, так як ми розподіляємо кошти державного бюджету. Ось про що я веду мову. Андер Петрович, ми не зрозуміємо з вами, будуть інсинуації на ці теми, де одна сума один тон, друга сума другий. Хай вони проєкти всі затвердять, у вас є відповідний відділ в адміністрації, управління. Подасть на комісію, де в якій школі з проєктом, з вартістю, з кошторисом, це швидко прийде. Ми просто ці гроші виділимо, а може додати треба буде грошей. Правильно, а може додати треба буде грошей. Є профільна комісія обласної ради, ми швиденько це зробимо. Андрій Анатолійович, у мене є два питання. Перше питання. Є підтвердження суми коштів, яка буде виділена на співфінансування Шацькою районною радою? Є пропозиції. Ні, ну почекайте. Є пропозиції 300 тисяч, так? Ігор Петрович, я б, наприклад, би так само лишив би це питання, бо ми не можемо просто виділяти гроші, не маючи гарантії Шацької районної ради. В кінці кінців це проблема місцевої громади. І вони повинні, це не самий бідний район на сьогоднішній день, що ми таку велику субвенцію даємо на ті речі, які повинна займатися районна влада або місцева влада. Якщо від них буде лист, яку суму вони дають, тоді я, напевно, готовий всі депутати обласної ради дати співфінансування. Ну ми не можемо фінансувати Шацьку. Слава Євгенович, вчора була озвучена цифра 300 тисяч. Ну то опять, ну з голосу і даємо півтора мільйона гривень. Ну це перше питання. І друге питання. Все-таки я хотів би знати, за який бюджет ми зараз будемо голосувати? Які зміни конкретно вносяться в те, що ми маємо на руках, що нам запропонували обласна ради? Ми зараз будемо голосувати за бюджет, який пройшов бюджетну комісію з змінами, внесеними обласними депутатами та затверджений вчора на бюджетній комісії з зміною по пункту 1.3, який вилучений по пропозиції депутата Рубльова. Згідно регламенту, обласна державна адміністрація внесла пропозицію в обласну раду по проєкту змін до бюджету. Я прошу дану пропозицію поставити на голосування. Коли ми приймемо рішення, тоді йдуть зміни або пропозиція номер 2. Так трактується регламент. Хорошо. Першу пропозицію внесла згідно бюджетного кодексу обласна державна адміністрація. І я готовий зачитати всі ті пункти змін до бюджету, які ми внесли. Це перше питання. Друге по процедурі. Відносно 1 700 000 по Шацькому району. Це є порушення. Тому що там є цільова субвенція на енергоефективність. Сьогодні ми робимо з вами шахер-махер. Ми з ліцею по енергоефективності забираємо 1 700 000, кидаємо на санузли, із санузлів забираємо, значить, на Шацьк. Це одні ті самі цільові гроші, шановні колеги. Вони призначені тільки на енергоефективність. Санвузли не є енергоефективний об'єкт. Третє питання. Обласна державна адміністрація подала пропозиції по захищених статтях. Бюджетний кодекс трактує наступне. Ми не маємо права не передбачити в проєкті бюджету або змінах до бюджету за рахунок вільних залишків не фінансування захищених статей. Ми сьогодні з вами в тій пропозиції, яку дає комісія, знімаємо з захищених статей заробітну плату по позашкіллю, по освіті і по медицині, трактуючи, що можливо там десь ми потім додамо. Закон і бюджетний кодекс каже, ми повинні передбачити. Будемо ми фінансувати, не будемо, це вже інше питання, а передбачити повинні. Тому я просив би, щоб ми з вами, приймаючи рішення по бюджету, дотрималися наступної процедури. Дослухались пропозиції голови адміністрації, що ми порушуємо бюджетний кодекс. Друге, під час внесення питань по голосуванню поставили на голосування пропозицію ОДА, яку голова офіційно вніс в п'ятницю, так як я обіцяв. Якщо будуть запитання, ми готові це доповісти. Якщо депутати приймуть рішення не прийняти цю пропозицію, тоді після цього ставиться пропозиція бюджетної комісії. Андрій Антонович, у мене запитання до Шацька, наскільки ми там, це 1 700 000 чи 1 500 000, наскільки ми готові до виділення цих грошей на Шацький район? Ми
Вчора на комісії прийняли рішення, і я його озвучив, і є в проєкті рішення, що з цільової субвенції перекинути на санвузли, а вільні залишки, які ми планували на санвузли, ці кошти 1 700 000 забрати на санвузли. Цільова субвенція на енергоефективність. Вчора Микитюк Ігор Миколаївич. Ігор Миколаївич, будь ласка. Андрій Антонович, дайте секунду відповісти Микитюку. Питання в одному. Ці кошти, які це залишки по освітній субвенції, які в нас є 10 мільйонів, ми планували 6 мільйонів направити на Турію на енергозберігаючі заходи. Згідно порядку, використання цих коштів, залишки медичної освітянської субвенції, можуть направлятися це тільки на енергетичні заходи або матеріально-технічну базу, і там розписано конкретно на що. Тобто ці кошти не можуть бути направлені на будівництво санвузлів, і вони не підуть. Якщо ми направимо і буде прийняти це рішення, державне казначейство не проведе, можна відразу просто їх не направляти, а сказати, що санвузли не будуть робитися. От і все. Тому пропонується питання шатка, напевно, поставити на слідуючій сесії, чи як, і розглянути їх додатково. Тоді можна поступити слідуючим чином, взяти на шаць з резервного фонду 1 700 000, зменшивши резервний фонд і виділити. Мені здається, що це важливо. Іменно там ця резервний фонд для цього призначений, щоб там не сталося нічого страшного в шацьку. Якщо не можна так, тоді зменшити резервний фонд на 1 700 000 і віддати на шацьку. Резервний фонд – це резервний фонд на випадок надзвичайних ситуацій, які сьогодні можуть виникнути в області, але не на сміттєзбиральний автомобіль для громади, об'єднаної територіальної громади, яка в цьому році вже згідно розподілу бюджету передбачено для них кошти. Вже передбачено для територіальної громади з державного бюджету. Тобто ми з вами беремо з резервного фонду, даємо територіальній громаді, і ще додатково з бюджету вона отримає кошти. Нехай вони використовують ці кошти. Я пропоную, враховуючи, що в нас процедурне питання є з маленьким порушенням, так як ми робили по обласному фонду регіонального розвитку, залишити ці кошти нерозподіленими і прийняти рішення по результатам на сесії 4 квітня у відповідності з процедурою, але не порушувати зараз на сесії бюджетний кодекс. Прошу підтримати. Підходить така пропозиція? Імбіровський, будь ласка. У мене буде декілька тез, які я би хотів озвучити. У мене тут є список об'єктів, ми з колегами з депутатів самопомочі проаналізували, які виділялися, на мій погляд, не зовсім правильно і не зовсім раціонально на протязі 15-16 років. Я як представник самопомочі, яка за минулий рік отримала, от сидять депутати, давали теж свої пропозиції, аж 0 гривень за виключенням Любухинівської школи, яку було прийнято на бюджетній комісії 1 мільйон гривень. Ми створили комісію, яка відбирає об'єкти з обласного фонду регіонального розвитку. 284 об'єкти на це відібрано територіальними громадами. Аж 9 мільйонів гривень передбачаємо. Я пропонував бюджетний регламент прийняти, в якому ці всі дисбаланси оцей був, виключався. Не прийняли. Імбіровський вчора на бюджетній комісії вніс ту пропозицію, оскільки Шацький район і Старовижівський район не мають своїх депутатів. І я на минулому тижні був там і бачив ці гори сміття. Ми сміємося зі Львова і кажемо, що там десь хтось не доробив. А там ці гори вже лежать. Я вам хочу доповісти, що полігон, який там є, немає трактора, який би зміг це все підгорнути. Тобто воно там висипається. То ми почекаємо до літа місяця, коли приїдуть туристи, очікується 200 тисяч туристів, і тоді будемо з резервного фонду виділяти. Щодо 6 мільйонів освітньої субвенції, я вчора задавав запитання, оскільки порядок передбачає, що ці гроші мають йти на енергоефективні заходи. В заходах програми я прочитав, що ці кошти виділяються на капітальний ремонт і реконструкцію приміщень. Це правильно? Це енергоефективні заходи? Ну, у мене було питання, я не почув відповіді. Сказав, що вроді як готується проект. Я вважаю, що проблема сміття в Шацьку досить серйозна. Поїдьте на гряду і подивіться, зараз сніг зійшов, що там робить. Ви знаєте, вчора на нашій профільній комісії розглядалося це питання, я особисто утрималася від голосування, але
проаналізувавши, обдумавши це все, ви знаєте, вчора на комісію приїхав голова районної ради, звернувся голова об'єднаної громади, там справді величезна проблема. І я сьогодні вас просто прошу і вношу пропозицію, з яких джерел фінансування все-таки допомогти Шацькому району придбати цей сміттєзбиральний автомобіль. Тому що сьогодні дуже багато говоримо про екологію, цей район особливий, всі туди ми їдемо відпочивати, і дуже багато з України сьогодні їдуть в зв'язку із тим, що для нас Крим сьогодні закритий. Друзі, давайте все-таки будемо дивитися більш глобально. І я десь хочу внести пропозицію зменшити резервний фонд на 1 400 000, тому що 300 тисяч Шацький районний бюджет задекларував, що вони будуть співфінансувати. Зменшити резервний фонд, який сьогодні більше 10 мільйонів, кошти лежать, хай працюють на громаду і на те, щоб не допустити екологічної катастрофи. Дякую. Хорошо. Я дякую. Володимир Петрович теж підтримує, раз така ситуація, зменшення резервного фонду. Давайте внесемо зміни на цей 1 400 000 з резервного фонду. Хорошо. Пропоную поставити проєкт, внесений обласною адміністрацією, за основу. За 49 рішення прийнято. Були після проходження бюджетної комісії внесені зміни, які запропоновані депутатами в редакції бюджетної комісії. Андрій Антонович, зачитайте, будь ласка. Обласна державна адміністрація пропонувала 17 мільйонів. На утримання доріг 20 мільйонів обласна державна адміністрація пропонувала, знімаються, поки немає переліку об'єктів. Обласна рада пропонувала з 1 300 000, Ігор Петрович, це питання таке важливе, на пролісок фінансування по грантовому проєкту, де виникла заборгованість. Обласна адміністрація пропонувала 1 300 000, обласна рада і фракції не погодились і вирішують питання, щоб Гремячинська сільська рада передала в комунальну власність обласній раді, тоді будуть виділені кошти. Але це питання вимагає негайного вирішення, бо польська сторона ставить претензії і можуть застосувати штрафні санкції. Ми просили, щоб це питання розв'язали. Гремячинська сільська рада не дає згоди. Тут стоїть питання і не виділяти кошти. Спірне питання. 1 300 000. Управління освіти, науки та молоді адміністрації 3 640 000 пропонувала одна, залишають 90. 3 640 000 за 90 тисяч. Оплата праці з нарахування педагогічних працівників начальних закладів 3,5 мільйони знімається. Пропонується, що ці кошти треба буде десь ближче до 1 вересня, що ми ще їх компенсуємо, а зараз виділити їх. Було запитання, де беремо на перинатальний центр. От там беремо. Так вони, мабуть, не використовувались, лежали, а зараз їх запустити в роботу, а тоді повернути. І залишається, пропонувала одна придбання оргтехніки для відділу соціального розвитку закладів та установ освіти 50 тисяч. Знімається управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Одна пропонувала 7 847 500 гривень, залишається 5 512 800 тисяч, знімається 2 334 000. Знову ж оплата праці з нарахуванням ми відтерміновуємо туди до 1 вересня. І 4 012 000 на закупівлю ангіографічного обладнання за рахунок відповідної субвенції одна пропонувала і комісія погодилась з цим. Придбання 2 лікарняних ліфтів для обласної лікарні, 3 мільйони пропонувала одна, залишили на одного ліфта. Ну, я чув така пропозиція, Олександр Георгійович, а може там і цього ліфта поки що не потрібно. Але один ліфт ми погодили, що залишаємо. Вчора йшла бюджетна комісія 2 години. Всі депутати мають право відвідувати комісії і відповідно чути те, що там озвучується. Депутати бюджетної комісії взагалі зобов'язані були б бути на бюджетній комісії і там працювати.
Ми це все обговорювали. Сьогодні сесію ми перетворюємо на бюджетну комісію. Давайте ми не будемо перетворювати сесію на бюджетну комісію, а ті пропозиції, які були прийняті бюджетною комісією, поставимо на голосування і проголосуємо. Дякую за увагу. В'ячеслав Володимирович, справа в іншому. Мені теж не подобається, що не роздані депутатам зміни до пропозиції обласної адміністрації. Бюджетна комісія, значить, вночі мала сидіти, готувати все, секретаріат друкувати. Тому це останній раз таке дозволяється, і тому такий балаган в залі. У мене є пропозиція. Давайте голова бюджетної комісії говорить 40 мільйонів на перинатальний центр. І ми всі голосуємо за ці цифри. І за ці цифри далі за кожну цифру окремо проголосуємо. В'ячеслав Євгенович, як ми зараз, з чого я буду голосувати? Тоді за бюджет голосую. А давайте оголосимо перерву. Ну так не можна просто з листка голосувати за те, що вчора комісія прийняла. Що вона зняла? Або голосуємо за проєкт, який дала обласна державна адміністрація, або оголошуємо перерву, нам дають цифри, що знімається, що залишається, один рядочок, і ми за нього голосуємо. Зачитайте, будь ласка, ознайомте депутатів, з яких пунктів знято просто суми, і які пункти... Де не знімали, не чіпати. Не зачитати, ні, тільки ті, які зменшені або зняті, і ті, куди додавлені. З питань фізичної культури та спорту пропонували 792, залишили 642, зняли 150 тисяч. Цих 150 тисяч на спортивні товариства «Колос», «Авангард», «Спартак». По фізкультурно-спортивних товариствах треба вирішувати питання, бо вони вимагають, так, приходять постійно, а ми їм говоримо, переходьте в комунальну власність, а там є свої нюанси і не виділяємо їм кошти. 150 тисяч заплановано. Так, де не знімає, управління культури обладміністрації знімається 900 тисяч, оплата знову ж йде, відтерміновується. Так, тут департамент агропромислового розвитку 7 мільйонів 800 пропонували, 4 мільйони 500, знімається 3 мільйони 300, в тому числі 2 мільйони на власний дім. Треба власний дім буде нам... дофінансувати. Я думаю, що ми знайдемо таку можливість. 4,5 ветеринари надзвичайно стурбовані цією ситуацією. Їм треба 19,5 мільйонів на рік. Ми їм виділили по першому кварталу 4,5 мільйони, зараз виділяємо 4,5. І вчора комісія прийняла протокольне рішення, ми їх запевнили, що тих 19,5 мільйонів ми їм по першому півріччю, по перевиконанню ми їх дофінансуємо. Комплексна програма, так, управління капіталу, департамент фінансів 5 мільйонів 808 тисяч, знімається 2 мільйони 463, залишається 1 мільйон 645 для забезпечення житлом дітей-сиріт, пропонувала адміністрація, комісія погодилася. Субвенція обласного бюджету, місцевим бюджетом на облаштування санвузлів. Ми це питання розв'язали. Адміністрація пропонувала 4 мільйони 163, ми залишили 1 мільйон 700. Програма матеріального забезпечення військових частин познімали. Так, програма профілактики правопорушень. Не погодились, познімали, там було 1 200 000, майже 2 мільйони. Обласна програма протидії тероризму 250 тисяч теж не виділили. Регіональна комплексна програма розвитку освіти 157 погодилися, далі погодилися. Комплексна регіональна програма захисту населення території від надзвичайних ситуацій пропонувалось 300 тисяч, не погодились, зняли. Так, ну і все. І основному такі дороги ми не розглядали. Дороги ми не розглядали. Коли буде перелік цих доріг, тоді будуть фінансуватися. 5 мільйонів 47 направились на райони. Так, практично охопили всі райони. Були пропозиції. Зачитувати Володимир-Волинський, Іваничівський, Старовижівський, Кам'янка-Чирський і так далі. Там по 200, по 100, по 150, по 30, по 20 тисяч на різні речі, ФАПи, дитячі садочки. У мене Андрій Антонович, давайте так,
Основні цифри ми почули. Це давайте перший останній раз, щоб таким чином ми приймали зміни до бюджету. Це неправильно. Всі депутати мають право бачити і знати, що відбувається, які статті поміняли. Часу достатньо, вночі треба працювати, а не на ранок все має бути. Дякую, сідайте. Будь ласка, Діброва. Я 100% погоджуюся з вами, що треба готувати документи фундаментально і зрозуміло не тільки для членів бюджетної комісії, але для всіх депутатів без винятку. Тому що до відома, наприклад, коли Андрій Антонович почав говорити по районах, ну він не називав цифри по районах, але вони в цьому проєкті, який приймала бюджетна комісія, є. Наприклад, скажу по Володимиро-Волинському району, звідки я делегований повноваження депутатом. По об'єднанні територіальної громади Зимно виділяється біля 500 тисяч гривень, крім того, що їм 2,5 мільйони впаде із, згідно рішення Кабінету міністрів, як на об'єднані територіальні громади. Решту всі ті громади залишаються без копійки при цих змінах, які ми сьогодні робимо. Ну це абсолютно, мені здається, неадекватно, тому я і не голосував як член бюджетної комісії ну, за ці зміни, які приймала бюджетна комісія. Розумієте мене? Ну, одній об'єднаній територіальній громаді. Є голова адміністрації, є голова районної ради, вони ж подавали свої пропозиції. Куди і що треба? Потрібно, можливо, на якісь дрібниці, там 50 тисяч в школу, десь 100 тисяч в школу, а це одній територіальній громаді Зимнівській. Я кажу, це в корені несправедливо, це концептуально несправедливо. Дякую. Ви знаєте, так буває, на жаль, коли одна сторона готує свій проєкт, друга сторона чекає, поки подасть перша сторона. Я пропоную до 4 квітня все ж таки об'єднувати зусилля, готувати зміни до бюджету, розподіляючи, я сподіваюся, надлишки першого кварталу всім разом, і тоді не буде виникати таких питань. Питання зачепив по проєкту, який реалізовувався ну, на території, будемо казати, Пролівської Гремячинської сільської ради. Просто я б просила все-таки із цими коштами вирішити. Чому? Тому що це залишилися зобов'язання нашої обласної ради. Ми не виконали їх через ну, оці такі непорозуміння, будемо казати, легко казати, непорозуміння, ще в кінці 15-го року. Проєкт завершився в кінці 15-го року. Чому я наголошую? Справа в тому, що ми зараз ну, пішли з проєктами через Євросоюз ще кошти залучити. Нам просто нас обріжуть з цими коштами із-за того, що зобов'язання. Я почитав відповідь польського консульства, і ми так приймемо рішення 4 квітня. Все підготуємо, приймемо 4 квітня. Шановні колеги, враховуючи, що це була пропозиція обласної державної адміністрації, яку зараз депутати обговорюють, я з повагою відношуся до всіх ваших пропозицій, але хотів би зробити ще репліку. Перше, по дорогах, сказав Андрій Антонович, ми по дорогах подали місяць назад всі пропозиції, які були зібрані на 61 мільйон. Вони знаходяться в обласній раді. Тому питання, що ми не подали до розподілу, вони всі подані. Друге питання. Частина коштів, які сьогодні вносяться зміни в пропозицію обласної державної адміністрації, знімаються кошти з захищених статей, про що я вже вам сказав. Третє питання. В рамках змін і доповнень, які вносить сьогодні бюджетна комісія, повністю знято фінансування з агропромислового комплексу. Я хотів би, щоб ми це теж з вами чітко розуміли. Наступне питання. Ми з вами в квітні місяці маємо на ротацію 14-ту бригаду. Бюджетна комісія своїм рішенням 2 тижні назад попросила голову обласної державної адміністрації передбачити кошти на 14-ту бригаду. Ми їх внесли в проєкт цього рішення в пункті програми матеріально-технічного забезпечення. На жаль, бюджетна комісія через 2 тижні змінила своє рішення і ці кошти виключила з 14-ї бригади. Наступне питання. Я вже не буду говорити про програму «Безпечне місто» і так далі. Наступне питання. Ми з вами в загальному, якщо, допустимо, вже не буду вдаватися, 99,9% пропозицій, які внесла обласна державна адміністрація, це пропозиції бюджетної комісії. Вони були подані нам на протязі останнього місяця. Останні пропозиції прийшли 2 тижні назад. Тому я звертаюся до депутатів, можливо, в якійсь мірі і підтримую позицію голови обласної ради, що давайте ми з вами на протязі 2 тижнів 3 рішення бюджетної комісії направляти в обласну державну адміністрацію. Спочатку
звернення, підписане першим заступником голови обласної ради, потім рішення бюджетної комісії. Ми його відпрацьовуємо, подаємо, і бюджетна комісія за день до сесії змінює своє рішення, вносячи пропозиції, які не були обговорені. І наступне. На 5 мільйонів з копійками внесено пропозиції по соціально-економічному. Починаючи від 10 тисяч, там якісь маленькі, до 500 000, які повинні були пройти через обласну комісію фонду регіонального розвитку. Виникає питання, чому вони не попали туди? Чому вони внесені з голоса або, скажімо, з пропозицій депутатів прямо в сесійний зал? Для чого та комісія? І чому ми не могли з вами цих 5 мільйонів так же само відкласти, так як ми відклали 9 мільйонів 400 на бюджетні комісії, для того, щоб внести 4 квітня там чи 5 квітня? Я не хочу нікого винувачувати, ще раз кажу, з повагою відношуся до всіх пропозицій, але одна рука робить одне, друга – друге, думаємо третє, а виходить четверте. Шановні колеги, тому залишаюся при своїй думці і вважаю, що ми повинні звернути увагу, першу, на захищені статті, друге, по дорогах я сказав, і третє, вважаю, що питання соціально-економічного розвитку, які прийняті обласною радою, повинні проходити тільки через комісію обласної ради, а не подаватися депутатами з голоса, і потім ми устраюємо тут, які райони подали, які не подали, об'єднану громаду, вона і так гроші має, ми ще в неї вкидаємо додатково кошти, а сусідня сільська рада, яка подала проєкт в обласну раду, сидить, дивиться на нас і каже, а для чого подавати проєкти? Там все рівно вони нічого не рішають. Оце така позиція, шановні колеги. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Петрович. Хочу сказати, що якби вносились пропозиції по вільним замовленням не 20 березня, а раніше, то депутати змогли спокійно відпрацювати в комісії і не спішити з тим, щоб вже могли проводити тендера і працювати. І давайте будемо поважати депутатів. Ми писали вам листи 3 рази, щоб ви внесли вільні кошти. Кошти лежали на депозитах. Обласна адміністрація займалася пропозиціями, депутати не були долучені до цього процесу. Тому така і спішка є, і всі хочуть пошвидше, щоб почали ці гроші працювати, а не було так, як в минулому році, що 21 мільйон повернувся, тому що не був використаний за те, що пізно були розподілені кошти. По 14-й бригаді ми хочемо вивчити питання. Ми за наших військових, ми підтримуємо наших військових, але в нас вже немає сил. Коли військовий бюджет країни був 1%, вчора президент заявив вже 3%, бо хочуть зробити 5%. Куди йдуть ці гроші, якщо ми з обласного бюджету, на який сьогодні скинули профтехучилище, скинули комунальні платежі по школам, по лікарням, скинули ветеринарну медицину, яка збиткова сьогодні, дотаційна, замість того, щоб приносити прибутки, а приносить прибутки в кишені тих санітарних лікарів, які беруть гроші за ці всі сертифікати. У нас немає вже можливості покладити ці гроші. Безумовно, ми знайдемо, але я хотів, щоб ми звернулися до бізнесменів, щоб допомогти будівництві облаштування 14-ї бригади. Працює бізнес, хай допоможе трошки. Коли я був в Одесі, рік ми працювали, бізнес поміг у всіх питаннях, де тільки були звернення. Але немає грошей в бюджеті. 14-та бригада сьогодні прийде на ротацію, завтра приїде полк з Миколаєва льотний, ми будемо думати, як облаштовувати. А де державні кошти, ці 100 мільярдів, які виділяються? Давайте не спішити, давайте вивчати ці питання. З повагою відноситься до вашої пропозиції, але бізнес 14-ту бригаду вклав вже 2 мільйони. Значить, і далі будемо звертатись до бізнесу і питати в держави, хай допомагає держава. Тому що держава декларує, що вона за військових, а тих грошей немає. То з зарплати в нас брали гроші, то з валютних перерахувань, то з пенсії, то ще щось, то з карточки з магазинів перерахувалися. Де ці всі гроші? Так само пропали, як лікарня майбутнього Ющенка ці гроші. І звіту про них навіть немає. Я просив би, щоб закінчити обговорення цього питання. У нас 4 квітня сесія, давайте хоча б за тиждень до цього внесемо перерозподіл, перевиконання за перший квартал, щоб все пропрацювали чітко і вже зараз починати працювати. Бюджетна комісія щоб і апарат ради, щоб останній раз була така вахханалія, як сьогодні, з пропозиціями, це останній раз. Після цього будете звільнені відповідальні. Пропоную поставити спочатку на голосування зміни до проєкту бюджетної комісії, щоб взяти 1 400 000 на співфінансування Шацькою радою на виділення Шацькій районній раді з резервного фонду, так як було запропоновано головою обласної адміністрації. Хто за дану пропозицію змін до рішення бюджетної комісії, прошу голосувати.
За 55 рішення прийнято. Ставлю питання за основу та в цілому з внесеними змінами бюджетної комісії, які були зачитані головою бюджетної комісії, та з внесеними змінами з фінансування Шацької районної ради на 1 400 000 з резервного фонду за основу та в цілому. Зміни до бюджету від 2 лютого 2017 року, номер 10/34. Хто за, прошу голосувати. За 51 рішення прийнято.